«Київ в голос інформаційно-комунікаційна платформа Київ ФМ та телеканалу Київ. Київ в голос з Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ ФМ. Вітаємо усіх, хто долучився до прямого ефіру. Традиційну інформаційну естафету перебираємо з телеканалу Київ від Ігоря Семеновича та Євгенії Золотоверхої. Дякую, колеги. Отже, продовжимо ефір. Ми нагадаю, нині лунаємо в ефірі і на Києва ФМ на хвилях 98 і в ефірі телеканалу Київ. Отже, сьогодні у нас мова піде про Деснянський район. Як раніше анонсували, говорили про те, що у нас в гостях голова Деснянського району, це Дмитро Ратников. Пане Дмитре, доброго раночку. Доброго ранок і вам. Дякую, дякую, дуже, що долучились до ефіру. Багато у нас тем сьогодні піде. Зокрема, і про діджиталізацію району поговоримо, і про ремонти, про благоустрій, інфраструктуру. Про все, але почергове. Для початку нагадаю номер нашого Viber, на який наші слухачі та телеглядачі і слухачки, і телеглядачки. Може долуч... Початися до нашого ефіру 098 009 98 98. Перше питання. Да, моє буде, можна? Я перехоплю в тебе. Першу а питання. ти що, житель Деснянського району і <свят> колись був? Да, а я колись ніколи колись не був. був. Будь ласка, <свят> пане Дмитре. Отже, Деснянський район, наскільки він можу сказати, що як людина, яка жила там сім років тому, то там, от, і був там кілька місяців тому, різниця все ж таки відчутна. Є відчуття, що район долучається, але як ми з вами говорили поза ефіром, все ж таки є відчуття трохи відірваності району від іншого Києва. І тим більше, що ми говоримо про район, який в якому межі. 500 тисяч населення, тобто, це сам по собі величезний, величезне місто, саме по собі. Як взагалі вирішити це питання, щоб повернути, так би мовити, от Деснянський район, все ж таки більше в орбіту Києва, щоб там було більше відчуття не якогось іншого міста, а все ж Києва? Ну, дякую за питання. Насправді, дійсно, Троєщина це є серце Деснянського району. Хоча не забуваємо, що в нас так само є ще лісовий район, биківня. Ми дійсно великі, один з найбільших в Києві, взагалі в Україні районів. і ви правильно справедливо відмітили, що тут проживає більш ніж півмільйона населення. І більшість цих людей насправді працює на правому березі. Ми це знаємо. Саме тому такі бувають шалені затори. Якраз у намаганні потрапити зранку на роботу і потім ввечері повертаючись додому на свій район, і зрозуміло, що всі говорять про питання транспортного сполучення. Різні варіанти ми проговорюємо і метро, і швидкісний трамвай, і інші варіанти. Але насправді, знаючи, що нарешті почалось певне зрушення в питанні будівництва метро, і це якраз пов'язано з будівництвом Нового мосту, але все це проекти, вони такі доволі довго перспективні. Це така, знаєте, не найближча перспектива. Що ж в цій ситуації робити? І це дійсно справедливе запитання. Ми пропонуємо зараз розглянути можливість і питання створення в місті Києві на території Деснянського району нового технопарку. Є відповідна територіальна ділянка земельна близько 400 гектарів, яка має можливість розмістити на своїй території сучасний технопарк. Це офісні приміщення, це науковиробничі. Приміщення і, звісно, екологічно чисті, мова йде про те, що там є можливість створити, ну мовно кажучи, до 20 тисяч робочих місць. І коли ми говоримо про затори, то ми одразу розуміємо, що питання лише в тому, що більшість населення не працює на лівому, того, березі. Та, на лівому березі, там, де вони проживають. І це також один з елементів, який міг би вирішити частково питання транспортного сполучення. Але той елемент, який ми можемо використати найближчі роки. І відповідно, якщо 20 тисяч автомобілів щодня будуть залишатися на рівному березі, ми зменшимо затори. Це є один з таких пріоритетних моментів, яким на сьогоднішній день займається наша адміністрація. Тому, але ж це питання здебільшого агломерації, і тут питання це вирішувати важливо не лише на рівні району, а й на рівні міста, само на що. рівні забудовників. Марина Хонда, заступниця голови КМДА, раніше про це говорила і раніше так само акцентувала увагу на тому, що тут питання дуже складне. І це повністю треба всім виїжджати там, наприклад, лівобережним офіси будувати десь у бік броварів, щоб на лівому березі залишалося Правобережним, десь за кадем містечко. Наскільки це довготривала перспектива? Ну я вірю в те, що це десь приблизно середньострокову перспективу треба розраховувати, і протягом декількох років це питання можна реально вирішити, особливо за підтримки на рівні держави. А ми зараз це про це проговорюємо, І якщо ви знаєте, зараз вже і закон Верховній Раді відповідний прийнятий і вже перелік. Технопарків перспективних внесений в єдиний реєстр, і ми працюємо над тим, щоб якраз і наша земельна ділянка, про яку ми говоримо, також потрапила в цей в цей перелік щодо інфраструктури і можливості створювати робочі місця, от зокрема на лівому березі, так загалом, ну і на Троєщині. Зокрема, як поставити, як зробити так, щоб залучити більше умовно інвестицій у район, щоб ну, наприклад, не знаю, можливо, знижувати податки по району, можливо, якісь чиї якісь плани. Щодо того, щоб, щоб розвивати інфраструктуру на місці, і знову ж таки, от ви вже сказали, 20 тисяч людей, якщо залишаться в районі і не поїдуть на правий берег, це вже покращить ситуацію з заторами. Абсолютно з вами погоджуюсь. Як це зробити і ще більше, все ж таки, 500 тисяч населення. Ну, це дійсно важке завдання, але ми сьогодні працюємо над тим, щоб Деснянський район був ну, таким перспективним. І сьогодні ми закладаємо багато ініціатив, які і мешканці міста, і жителі району побачать ну, через рік, через два, через три, бо, на жаль, дуже швидко це все не реалізовується. Ми всі прекрасно знаємо, що таке бюджетний процес, що таке проектування, реалізація подальшого вибивання коштів тобто, фактично все те, чим займаються голови районних адміністрацій в своєму повсякденному робочому часі. Можливо, якісь туристичні маршрути Само можливо, собой. облаштування пляжі. Я зараз про це і кажу, що насправді ми хочемо трошки змінювати звичний такий, знаєте, імідж троєщини, який був складений до нас роками вже десятиліттями. Але насправді, якщо ви подивитесь статистику, то сьогодні Деснянський район, якщо ми подивимось по статистиці кількості кримінальних там якихось справ відкритих, чи там має на увазі. Наскільки спокійно в районі жити, чи uh -huh. чи є там якісь крадіжки, чи є якісь інші такі правопорушення? То ми сьогодні якраз в позитивній динаміці. У нас дуже мало порівняно з іншими троєшина тобто перетворилася фактично безп... на сімейний район. Цей район стає потихеньку безпечним. Ми працюємо над тим, щоб створювати якомога кіль... більшу кількість парків сьогодні. на Троєщині один з найкрасивіших я вважаю, парків міста Києва. Мій парк Третю чергу ми відкрили цього літа. Це той, що вздовж. Шухевич. Шахевич, так, так, да, так да. насправді це так і є. Більше того, ми вже плануємо на наступний рік. Ще більшу частину цього парку плануємо, вже проєктуємо, вже проєкт навіть готовий. І зараз вже говоримо про те, щоб передбачити гроші на наступний рік, на початок вже будівництва першої черги цього парку. Про що я говорю зараз? Це якщо ви знаєте Добротаєщину, ви заїжджаєте на проспект Маяковського з лівої сторони мій парк, а з правої сторони, вздовж вулиці Закрепського, uh -huh. є там такі озера. І ми хочемо всю цю територію перетворити на шикарний величезний парк, навіть з фонтанами, з підсвітками, з такою красою, що повірте, більшість киян з задоволенням приїдуть до нас. З вашого дозволу додам. Я знімав перший сюжет, коли кличко на руїнах там прийшов і сказав, що тут буде парк. Uh -huh. А там просто, ну, там назвати їх до реконструкції. Ці озерами складно. Це радше було схоже на стічні води. Потім це озеро повністю. Від прочистили і зробили там парк. Те ж саме, я правильно розумію, якраз за написом Троєщина, так, а, там так. далі йде вже у бік ринку Троєщина. Абсолютно точно. Так. Але ну, там навіть, ще сьогодні. більша територія буде, там буде ще більша територія парку. І, взагалі, якщо це поєднати обидві частини, це мабуть буде один з найбільших парків взагалі в місті Києві. Тому Ра... буде круто про озеленення і про пляжі, ще трошечки Розумію, що не сезон про пляжі говорити, але менше з тим раніше в Зірцевим європейським пляжем. Років десь три тому була венеціанка на гідропарку. Там вона вже перебудована була за сучасними там, дизайнами, повністю вже вбиральні, хороші, нормальні, нічого не смерділо, все добре. Зараз. Кілька років тому чи два здається відкрили на Троєщині. Я взагалі не знав, що на троєщині можуть бути пляжі. Я думав, що це такі дикі, а тут зробили дуже класний з зеленим прапорцем. Це вза... ну вза... з голубим голубим. Прапорець. Перепрошую, так, так прапорцем, Да до речі, голубий прапорець це так на секундочку. Далеко не кожне місто у Європейському Союзі може собі дозволити. Там цілий комплекс нюансів враховується, коли надається дійсно таке почесне звання Голубий прапор тому чи іншому mm -hmm. пляжу. У нас я вам більше, більше скажу їх навіть вже два. Ще на Муромці в районі Чартири відкрили абсолютно новий цього року пляж повністю такий ну закомплектований най найсучасними засобами, і інший на Троєщині. І відповідно, що дозвілля покращується, і багато не тільки троєщанців, чи жителів лісового масиву Денс приїжджає, а також взагалі містян. Але окрім того, звісно, що у нас багато є інших проектів. Наприклад, якщо говорити про інший бік справи, в нас планується в наступному році будівництво вже почалось, воно вже йде активно соціально-реабілітаційного центру. Найбільшого в столиці так чотириповерховий з ліфтами, з парковками. Більш ніж тисячу людей може він приймати, і навіть близько 60 людей на стаціонарі, людей з обмеженими можливостями. І цю роботу ми зараз активно проводимо. Також в наступному році вже починається будівництво школи в 24-му мікрорайоні. Ми вже е, на завершальному стадії е, проєктування і готові вже дуже швидко, я думаю, приступити до будівництва школи в 20-му мікрорайоні. В цьому році вже відкрився новий дитячий садочок. 327. й тобто над інфраструктурою ми достатньо так зараз плідно працюємо. Велика кількість спортивних майданчиків. Зараз ми дуже активно зробили акцент, перемістили на спортивну інфраструктуру і тільки вже цього року відкрили близько семи мультифункціональних різних спортивних майданчиків на території району. Більше того, ми. Завдяки нашому комунальному підприємству Спорт для всіх запросили декілька тренерів на роботу, щоб займатися з дітьми на цих нових мультифункціональних спортивних майданчиках безпосередньо на місці компактного проживання населення. Тобто приїжджає наш тренер, збираються діти, які живуть просто довкола цього спортивного майданчика. Він абсолютно безкоштовно з ними проводить спортивні заняття. Більше того, ми вже запрошували навіть зірок на такі заняття. До нас приїжджав Блахін, до нас приїжджав Михайличенко. До нас приїжджав Клас. Ващук. До нас баскетбольна федерація приїжджає України і місто Києва. Ми проводимо тренування не тільки з футболу, а й з баскетболу, з волейболу. І все це на відкритих майданчиках нашого району. Тобто, спортивна сторона, ми дуже сильно підтягуємо її зараз. Дано району О, перед, перед цим дім. дозволю, давай, давай, курсу, ми да. троєщину вже закримо тему парків. От там, де парки зараз нові будуються, мій парк. Потім далі ось Альтанки, і, зокрема, озера про які ви говорили. Є одна проблема. Це ось ці так звані офіцерські будинки. Це кияни зрозуміють офіцерські будинки. Це недобудова, які вже дуже багато років. Знести я так розумію, їх не мають права відновити так само будівництво не мають права. Що вам зараз відомо з долі цих будинків? Це Дніпровські вежі. Зараз вони знаходяться у власності нашої національної гвардії України. І я вам скажу такий невеличкий секрет відкрию. Дійсно, ця проблематика вже 25 років. Вона актуальна, може навіть більше. Там частина квартир вже продана, інколи навіть кажуть і подвічі. Тобто, там дійсно є така проблема. Хтось говорить, що там, значить, ці бетонні конструкції, якісь там нахили і так далі. Значить, хочу трошки ці міфи розвіяти. Насправді, дійсно там ситуація складна, але е, запросив я на зустріч одних будівельних інвесторів з Туреччини, які приїхали, зустрічали зараз проводили безпосередню зустріч з керівництвом. Національної гвардії там на, на прямо на цьому будівельному майданчику, і вони зараз, ну начебто, скажімо так, не хочуть я кажу, загадувати, бо розумієте, може ще якось mm -hmm. воно і, і, і не зростеться. Але тим не менше ведеться ця робота, і зараз ми на стадії підготовки меморандуму про співпрацю. Бо в принципі там територіально можливо провести певні будівельні роботи по закріпленню цих будинків, зв'язкою між один між одним, і там ще є вільна ділянка для Буде лише певних таких висоток. Тому, в принципі, вони розглядають як реальний перспективний цей проект, і я сподіваюся, що якщо в нас дійсно цю роботу ну вдасться реалізувати, це буде дійсно ну такий важливий момент навіть з точки зору візитної карточки, Візитівки району візитівки та так, район. Клас. Клас. давайте до Діджиталізації. Діджиталізації. Да, діджиталізація так. району. Наскільки успішно вона крокує зараз? Ви ви знаєте, ми тут взагалі піонери. І я хочу подякувати до речі великим компаніям, які знаходяться на території Деснянського району. А це і фільм UA. фактично. Це український Голівуд, величезна студія, де знімаються фільми не тільки українського виробництва, а й західні фільми. І там і, на жаль, коли студія... російсько. Ну, скажімо так, якщо є студія, є можливість, є технічні можливості, є колектив, який може виробляти будь-яку якісну продукцію, до неї звертаються з усього світу. Там я знаю, що є і французи, і німці, і китайці, навіть американці замовляють на них на їхніх певних виробничих потужностях. В них є величезний натурний парк, де знімаються зйомки і так далі. Є так само у нас x парк це величезний комплекс відпочинку на воді. Там близько 200 видів спорту задіяно. Це перлина нашого Деснянського району. Так от разом з керівниками цих компаній ми створили новий проєкт, як ви сказали правильно, діджиталізації району. Ми вперше в Києві взагалі в Україні оцифрували весь район, визначили основні туристичні місця, а вони, не дивуйтесь, у нас є, і їх достатньо багато. Є багато цікавих місць, яких варто відвідати, і мешканцям району безпосередньо тим, які живуть, мають знати, які туристичні принади є у нас в величезному нашому районі. А ви правильно сказали, це як три Івано-Франківська Деснянський район. Тобто є що подивитись, насправді у нас. Ми відмітили ці локації на відповідній мапі цифровій, оцифрували і разом з певним ігровим двигуном, який використався для цієї програми, зробили додаток, який кожен мешканець може завантажити. І взяти участь у такому ігровому квесті, коли ти можеш завдяки свого телефону просто пройти всі ці місця, там буде певна мапа, буде вказівка, куди йти, треба, які завдання виконувати, що там дізнаватися, <тас> і ти таким чином іграєш, і відволікаєшся, і дивишся, і ти знаходишся на свіжому повітрі, а це дуже актуально для нашої молоді, яка постійно сидить перед екранами моніторів. Рухаєшся і дивишся на красу свого району, і ще й виповнюєш умови цього квесту ігрового. Там ігрові моделі, це доповнена реальність, е, які живуть прямо серед нас, тільки побачити їх можна через екран монітора. Вони рухливі, з ними можна взаємодіяти. Треба додаток скачувати для це, цього. Це, це, це все є у нас, до речі, і на сайті нашої Деснянської адміністрації, і на моїй сторінці, і на багатьох ресурсах, а також по всьому району, навіть в школах, в садочках, в інших закладах висять такі QR-коди, які можна просто скачати і завантажити цей додаток. додаток. Можна грати в нього. І таким чином ви можете прийти подивитись Весь туристичний потенціал нашого району е, і ну, просто отримати задоволення. І це перший крок підкреслю перші в Україні. Ми зробили це. Навіть ми провели прес-конференцію разом з доповненою реальністю. Коли ці герої, які там живуть, вони просто були серед нас, так от в цій кімнаті. Кларику хотів би я згадати я е, одного політика, якого ми завжди згадуємо про доповнену реальність. В нього вона завжди я не знаю про кого біля Ківа. Тут, ну, кожен, дуже обережно треба дійсно не перейти цю межу. Не перейти цю межу, да але ну а це. Факт да це факт. А uh, давайте на сам кінець до речі, так на позитивчику вже uh, будемо завершувати uh, стратегічно. Uh, давайте завершимо цю розмову стратегічно про інфраструктуру. Uh, стратегічно троє ще на речі, вона ж uh, одна з перших, та здається, навіть єдина хто має. Єдиний цілісний веломаршрут абсолютно з спального району до центру нашого міста. Що далі прогнозується? Пропонується, які далі перспективи, можливо, якийсь оновлений проект щодо трамвайної інфраструктури, допоки немає метро на троєщину. Ви дуже важ, важкі запитання. Тому, це не, не тривало, в сфері компетенції районної державної адміністрації, на жаль, знаходиться що стосується транспортного сполучення. Але якщо говорити про глобальні речі, ну дійсно ми хотіли б, щоб Деснянський район використав всі свої потенційні можливості, бо це сьогодні чи не єдиний район в Києві, який має такі, знаєте, сучасні величезні проспекти, великі прибудинкові території, велику кількість зелені. Тобто, в перспективі для молодих сімей це ну дуже класний район насправді. Але Допоки ви правильно сказали, не буде вирішене транспортне питання. Ви бачите, що зараз великої кількості нових забудов в районі немає, і немає сенсу переповнювати кількістю людей район, який фактично не має можливості такого вільного транспортного легкого сполучення з центром міста. Але тим не менше, ми хоч хотіли б використовувати всі ті надані нам територіальні, географічно природні ресурси для того, щоб робити його привабливим. І щодня над цим працюємо. До речі, можна поточнюючи запитання от щодо житлового фонду, тому що дуже часто скаржаться жителі Троєщини через те, що багатоповерхівки фактично скрізь, і це старий, здебільшого старий житловий фонд. То проблеми є з ліфтами, і так. там було кілька скандалів і кілька трагічних випадків. Навіть а що зараз як оновлюється от ліфтове господарство? Я вам скажу так, що насправді дійсно ви абсолютно справедливо підмітили дві тисячі з лишнім ліфтів. Знаходиться в деснянському районі, з них більша частина вже граничний свій строк Відпрацювала. відпрацювала. Вони сьогодні дійсно в дуже жахливому стані. Одночасно буває, не працює по району до 80-90 ліфтів. Ми максимально працюємо над тим, щоб не було таких випадків, коли в одному під'їзді чи в одному будинку два ліфти одночасно не працюють. Навіть такі випадки бувають. Тому дуже активно з цього приводу працюємо. І я скажу так, що є позитивні зрушення. Близько більше ніж 300 ліфтів цього року були відремонтовані. Більше того, я скажу, що в співпраці з мешканцями ми Сьогодні замінюємо, і вже в нас є ситуація, коли ми велику кількість ліфтів абсолютно нових встановили прямо цілими будинками, цілими під'їздами ми замінюємо ліфти і завдяки співпраці з мешканцями. От я хотів би на це особливо акцент поставити, тому що є програма в місті Києві, так звана 5.95. коли 5% сплачують мешканці 95% сплачує місто. І вже багато людей і колективів, які об'єдналися, скористалися цією можливістю, і завдяки цьому ми сьогодні дуже активно працюємо і вже встановлюємо нові ліфти в районі. Ну що ж, на да. цій пригазну пропону завершувати, дякую, да. дуже Скільки класно хотілося багато ще розповісти. Ну приході, але ви приходьте <рапури> на що ви у нас здається вперше? Да, ви ну, ці студії чи не були? Тата та, та приходьте частіше. Будь ласка, тому що насправді. 20 хвилин не вистачить, щоб всю, всі теми Деснянського району, зокрема Троєщини, але і лісового масиву, і, ліс... і биківні. Не забувайте так, Та нас великий простить. район <гум> все підряд. Дивіться, давайте приходьте частіше, тому що реально дуже багато важливих питань, важливих тем, які стосуються як мешканців столиці. А Троєщина, Деснянський район, лісовий масив це все одна велика частина артерії всього міста. Києва, дякую вам Абсолютно дуже точно. Дякую. Дмитро Ратников, голова Деснянського району, був гостем цієї нашої студії. Повтор цього ефіру. Дивіться. На Ютуб-каналі «Київ.ФМ», на... в ефірі телеканалу Київ, та звісно, в ефірі київфм 98. Отже, вже завтра в рамках програми Кімонік Шоу о 8-ранку зустрінемося разом із вами. Далі інформаційну естафету в ефірі Радіо Київ передаємо Каті Красніковій, а Ігор Семенович і Женя Золотоверха Далі вас триматимуть в інформаційному потоці новин. Дякую, що були разом із нами. Діма Білобров, Олег Борисов. Їдемо далі. Київ Госгос.